Доброго здоров'ячка. Хотів би вам 2-3 слова оповісти за то, що ня болить тепер. А де сидів читав коментарі тим відеям на ютубові, і дуже ня шокувала нетерпимость людей. Нетерпимость одного другому. Люди легко терплять тим, кося од них відрізнять доста сильно. Наприклад, люди видять Чеха, чують, як він говорить. І вони то беруть нормально. Ага, сись домак чужий, ми його не розуміємо. А коли люди видять щось таке, у чому є більше подобності з їхньою бесідою, то вони то беруть так, гиби сись челянник узяв щось моє і перекрутив його, поміняв його. Люди на мою бесіду никали на щось своє, або покручене, неправильне, недобре. Вони хотіли мене виправити. І так виправити. Або моя бесіда не є покручена. Я говорю так, геня навчили мамка з няньком. І це про мене є самое рідне, самое моє. Самое моє. Воно про мене не гонно бути недобрим. Або тут ті люди безумно собі думають, ож вони роблять добре діло. Вони хочуть мені помочи, хочуть мене учинити ліпшим, правильним. Або я не стану ліпшим, коли перестану бути собою. Ото я не добрі. Або як так? Представте собі, ось я би таке робив. Годні сте си представити, ось я прийшов і вам думаю, та кажу, ви говорите недобре, ви маєте говорити так, як я кажу. Бо ваша бесіда насправді є моя, або перекручена. Бізіно би вас якое насрало, це не так? Та й мене маленько сердить. Негідно сміятися із свого сусіда, споза того, ось він говорить піціко інак. Неслобідно. Мусимо єдно другого чистувати, тоді буде все добре. Красно дякую, майтеся.